чекають рідних із полону. В обласному центрі відбулася акція «Поверніть героїв додому». У першому Хмельницькому центрі первинної медико-санітарної допомоги працюють внутрішньо переміщені медики. Як облаштувались лікарі-переселенці? «Ми – нація, ми – сила, ми – народ». Учасники театру студії «Без меж» покажуть патріотичну прем'єру до річниці початку повномасштабної війни. Підтримати родини українських військовополонених і пришвидшити повернення захисників додому. З такою метою хмельничани вийшли на акцію «Поверніть героїв додому». Одна з її учасниць, хмельничанка Олена, чекає родича з російського полону. Зв'язок з ним, розповіла, обірвався в березні минулого року. Потім з часом позвонили з Закарпаття, чоловік позвонив, сказав, що це дзвінок в одну сторону, і сказав, що він його бачив у полоні в Росії. Він не назвав, де саме, яка місцевість, нічого, але сказав, що він живий. По можливості виходить на акцію «Поверніть героїв додому» хмельничанка Наталія. Вважає це своїм обов'язком. Вони ж нас захищають, вони ж багато хто загинув, вони віддавали життя за Україну, за нас, за майбутнє наших дітей. Тому я думаю, що це обов'язок кожного громадянина, якщо є можливість, це зробити. Я розумію, що, можливо, немає там іноді можливості, але якщо така можливість є, долучитися на якісь там пару хвилиночок, виділити, просто поважити їх, адже вони ж поважали нас, коли йшли на це. Уперше на акцію «Поверніть героїв додому» хмельничани вийшли 19 серпня минулого року. Відтоді збираються на неї щоп'ятниці. Наступна акція запланована на 24 лютого. Станом на 17 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 141 260 російських військових. Противник втратив 3298 танків та 6520 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2322 артилерійські системи, 467 реактивних систем залпового вогню та 241 засіб протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 298 літаків, 2013 безпілотних літальних апаратів та 287 гелікоптерів, 5187 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 221. За 359 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 871 крилату ракету. У селі Шаровечка поблизу Хмельницького пацієнтів приймають дві сімейні лікарки. Обидві внутрішньо переміщені. Тетяна Єрмак із Рубіжного Луганської області проводить онлайн-консультацію. Вона працює тут на півставки, бо має ще 2000 декларантів із Рубіжного і Дніпра, куди виїхала їхня клініка. Ми приїхали в березні, коли там почалися обстріли міста, і ми за годину буквально склали речі і виїхали. Я маю опит ще з 14-го року, ми виїжджали з Донецької області. То ми не чекали, коли будемо в підвалі сидіти і не зможемо звідти виїхати. Рубіжне досі окуповане. Там залишилися Тетянині батьки, які, каже лікарка, через окупантів залишаються без зв'язку з Україною. Тутешні пацієнти Тетяни – селяни з ближніх до Шаровечких сіл. Лікарка каже, дивується, що сільські жителі звертаються до лікарів вкрай рідко. Я по п'ятницям виїжджаю ще в сусіднє село, то там взагалі, здається, вони багато хто лікаря ніколи не бачив. Лікарка каже, чекає звільнення Рубіжного та повернення додому. Я дуже сподіваюся на те, що Рубіжне буде звільнено і що ми туди повернемось. Катерина Блінова працювала в Бучі на Київщині. Про окупацію міста згадувати не хоче. Були прям бої, прям окупована була Буча. І виїхали під час окупації, виїхали першим евакуаційним коридором. Було мародерство, було з боку російських військових, але виїхали, тому що там не можна було перебувати. Катерина каже, вирішила залишитися на Хмельниччині і працювати в амбулаторії. Село живе, село молоде, люди є. 1200 декларацій – це за 3 місяці, це дуже хороший рівень. Все, що можемо, все, що входить в наш пакет послуг, ми все стараємось не пропустити і зробити. Компетентна лікар, дякую за лікування, але певно, що реагували її клієнти, тому що в неї 5 зірочок, що свідчить про те, що лікар подобається. Це директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Гесаль читає на сайті відгуки пацієнтів про лікарку Катерину Блінову. Ми дуже раді, що вона до нас приїхала, вона збирається залишатися в Хмельницькому, тому інтенсивно працює, підписує декларації.
У центрі працює медична сестра з Лисичанська Наталія Савчук, яка каже, збиралися у Хмельницький в гості, а вийшло – їхали сюди жити. Наш потяг став першим евакуаційним саме з Лисичанську. Зі слів директорки центру, теперішніх колег не розпитують про пережите. Не хочеться ятрити ту рану. У мене є і знайомі з Бучі, які там по два тижні сиділи в підвалах, коли розстрілювали сусідню вулицю. Це просто жах, ми не розпитували. Із її слів, вакансії лікарів та медсестер у хмельницьких закладах з'являються рідко, та внутрішньопереміщених намагаються працевлаштувати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. 50 учасників зареєструвалися на презентацію проєкту від благодійного фонду «Горєнні», розповіла Суспільному його представниця Анна Сиченко. За її словами, цей проєкт стартував у 2020 році та триватиме до 2025-го. Його мета, додає Анна, підвищення благополуччя жінок, які відносяться до вразливих груп населення. Суть проєкту – навчити жінок швейній справі та влаштувати їх у вже існуючий бізнес або ж створити свій. Внутрішньо переміщені лиця – це багатодітні матері, матері-одиночки, це жінки з інвалідністю, жінки, в яких діти інваліди і так далі, безробітні жінки. Тобто є дуже багато категорій, і наші координатори можуть спілкуватися з кожною жінкою і дивитися, під яку категорію вона попадає. Взяти участь у проєкті від благодійного фонду вирішила хмельничанка Ірина Кашпірська. Я закінчила швейне училище, закінчила курси, ну так як зараз займаюся дитиною, дитина в мене інвалід-аутист із незасвоєнням глютену. Маю дуже мало змоги займатися тим, чим я люблю і чим заробляю собі на життя. Навчити жінок шити і працевлаштувати їх у вже діючий бізнес – це компонент проєкту розраховано на приблизно 2000 жінок. Тобто це спеціальна онлайн-платформа, де учасниці мають доступ до лекцій, до відео, де вони проходять тестування. Після тестування є практичне навчання на базі класів горіння. Це 90 годин інтенсиву, після якого учасниці мають достатній рівень для працевлаштування. І є другий компонент проєкту, який має за мету створити та розвинути власний бізнес у сфері легкої промисловості. В ньому можуть взяти участь до 200 жінок. Директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня каже, професія швачок на теренах області завжди була актуальною. Досить багато підприємств, які займаються легкою промисловістю, шиють, ремонтують. Загалом, якщо взяти, то у нас, по суті, кожен день є близько 15-20 вакансій на швачки. Оплата праці абсолютно різна, від мінімальної до 15-16 тисяч гривень. І напрямки абсолютно різні, чи це конвейерна лінія, чи це індивідуальні пошиви. Тому професія швачки є актуальною, ми постійно навчаємо. Ще дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ. А щеглик, ще бетон щасливий. 84-річна Галина Юхименко читає скоромовку. Жінка розповідає, вивчила її, аби удосконалити українську мову. У Хмельницький жінка переїхала до дітей із Криму. Багато років жила в Криму, 38 років, а там в основному спілкуються російською мовою. Я вчила ж українську мову, тому мені я не скажу, що я зовсім її не знаю. Галина Юхименко прийшла в бібліотеку на заняття з української мови із зошитом. Тут вже є вправи. Жінка розповідає, робила їх сама. Чому вирішила вивчати українську, каже. Я хотіла, да. Я вважаю, на Україні повинні знати українську мову. Мовознавче об'єднання «Розмовляй українською» розпочало роботу в Центральній публічній бібліотеці міста, розповіла заступниця директора централізованої бібліотечної системи Світлана Сінькова. За її словами, заняття тут безкоштовні. На них учасники вдосконалюватимуть знання української мови. Ідея цього проєкту виникла в Центрі національного виховання учнівської молоді, і ми з радістю долучилися. Це не уроки, це просто такі заняття для спілкування. Ми будемо багато говорити українською, ми будемо не соромитись говорити українською. Хто має бажання, тут 9 речень, хто має бажання зачитати, і потрібно знайти на це виділене слово, знайти його літературний відповідник. Прийшла вивчати українську мову й Ніла Новікова. Жінка каже, зараз розмовляє російською, бо довгий час жила і навчалася в Росії. Живу в Хмельницькому з 19-го року. Просто у мене син, він ранен в АТО, він інвалід першої групи у мене.
і з жіною приїхали сюди. Ніла Новікова розповідає, чому переходить на українську мову. Понимаете, как все равно это родной язык, понимаете, это родной язык украинский. Я люблю русский язык и читаю на русском языке, но, наверное, надо знать и украинский язык, уже приобщаться. Вот это как, знаете, что самоутверждение Украины. Вот. На першому занятті мовознавчого об'єднання вивчали тему «Суржик», каже Світлана Сінькова. За її словами, сюди прийшли люди різного віку. Заняття проводитимуть бібліотекарі та експерти. У нас є філологиня, яка буде нам допомагати, коментувати. Це теж наша колежаночка, наша працівниця. Коли йде мова саме про слова, які вийшли неправильно в українську мову з російської мови, тоді ми вже говоримо російською. На перше заняття прийшло 15 людей. Наступне, розповідає Світлана Сінькова, відбудеться 21 лютого до Міжнародного дня рідної мови. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Четвертий рік поспіль у День Героїв Небесної Сотні відбуваються патріотичні прем'єри театру «Без меж» Хмельницького центру національного виховання учнівської молоді. Цьогоріч поетично-музична композиція «Ми націями, силами народ» має свої особливості, говорить режисер-постановник Володимир Павловський. Нам здалося, що сьогодні вже не варто робити якісь великі театралізовані концерти, тому що йде війна і було відчуття такого якогось монохромного, скромного, лаконічного дійства. Без зайвої театралізації, без зайвих виразних засобів. А тема одна – це боротьба за віру в нашу перемогу, за віру в себе, долаючи страх, якісь розчарування, безвір'я. Композиція присвячена річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На сцені звучатимуть вірші сучасних поетів, яким болить тема війни. Мила, я так хочу побачити море, доторкнутись до хвиль. Учасниця театру студії «Без меж» Юлія Сабій родом з Маріуполя. У поетичній композиції вона виконує власний вірш, який має реального прототипа. Мій Маріуполь зруйнований. В цій постановці я читаю свій авторський вірш, який має назву «Азов». Він присвячений коханню бійця, який зараз є в полоні, до своєї коханої. Це є сила любові попри смерть. В ньому дуже багато крику, що, незважаючи ні на що, треба жити, треба кохати. У постановці режисер використав прийом дієвої сценографії. Говорить, на сцені за допомогою акторів звичні предмети, такі як стільці та смартфони, трансформуються у різні образи воєнного часу. Ми не просто на стільцях сидимо, а він і стріляє, він і розвалений, він і предмети, він і валізи, він і якісь розбомблені будинки. І телефон це стане якби деталь образна, асоціація наших підвалів, коли ми світимо, наших моментів, коли виключається електрика, коли розбомблені електростанції. Ми живемо в цьому середовищі, а наше життя – це війна, це російсько-українська війна. У театралізованому дійстві також задіяні автори та виконавці співаної поезії. Серед них відомий український музикант, фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Пісня, яку я виконую, вона вже перевірена і в боях, і на передовій. Автор пісні Христина Панасюк «Я не втомився». Україна на сьогоднішній день – це єдине ціле. Всі заряжені, всі працюють нелегко, але ми віримо в нашу перемогу. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у світі не пускаю. Прем'єра відбудеться 20 лютого о 18 годині у театрі Старицького. Вхід вільний. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.